Друзі, всім привіт! У нас на каналі є декілька рецептів пасочок до Великодня. Але хочеться щороку здивувати чимось новеньким. У мене є книга, і тут також є кілька рецептів пасочок. Є пасочка шоколадна, пасочка заварна, пасочка святкова, пасочка особлива. Я зупинилась на пасочка по-англійськи. Для цього мені буде потрібно борошно, я вже підготовила пшеничне, обов'язково вищого гатунку, щоб пасочки наші були справді ж святковими. Я просіяла їх двічі, 800 грамів. Також мені буде потрібно по рецепту, я все важила, 200 грамів вершкового масла. Мені потрібно 200 грамів цукру, також одна склянка молока, одна склянка родзинок. Але я тут змішала і родзинки, і цукати. Склянка десь на 200 мл в мене буде повна, тут 250 мл. Також мені потрібно 5 яєць. Мені потрібно 50 грамів дріжджі, все я підготувала. Тут написано «Сіль за смаком». Я взяла 1/4 чайної ложки солі. Ну і по рецепту все. Але ж я не уявляю пасочки без ванілі, тому від себе я додам ванільний цукор. Якщо ви не хочете, не додавайте, в рецепті його нема. І додам цедру половинки апельсина, у мене тут цедра одного апельсина, я візьму половинку. І так будемо поступово, пошагово робити, що написано в книжці. Масло розтопимо в мікрохвильовці. Разом з маслом можна підігріти молоко, щоб воно було гаряче. Розтоплене гаряче масло додаємо в миску. Сюди ж додаємо молоко. Але молоко не все, а залишу десь третину для того, щоб розчинити дріжджі. Додаю ось так молоко і залишаю для дріжджів. І потрібно, щоб воно охолонуло. Молоко дуже гаряче. Дамо, щоб воно стало тепле. І тепер додаємо цукор, додаємо сіль. І це все добре перемішаємо. Тепер поступово додаємо борошно. Я двома-трьома частинами буду додавати. Додам частину борошна, перемішаю, а потім залишок. Так, додаю залишок і все перемішую. Тісто я вимісила, навіть руками не вимішувала, поки що ось тільки так. Воно гаряче і потрібно, щоб воно охолонуло. А ми тим часом, поки тісто буде охолоджуватися, ми візьмемо дріжджі, розкришимо їх. Бачите, які свіжі дріжджі, як вони кришаться. Це значить, що дріжджі добрі. Вони вже перевірені. Дріжджі розкришили. Додаю чайну ложку цукру ще. Можна трішечки більше. Перемішаю все. І додам залишок молока. Молоко вже охолонуло, і воно тепленьке. Не потрібно дочекатися, щоб молоко було тепле, щоб воно не було гаряче. Перемішаємо добре, почекаємо, щоб дріжджі запрацювали. Дріжджі підходили в духовці у мене при 25 градусах і було достатньо 10 хвилин, щоб вони запрацювали. Тепер перевіряємо, чи не гаряче тісто. Воно тепленьке і ми додаємо поступово дріжджі та замішуємо тісто. Так, вимішувати зручно рукою, тому я рукою добре вмішу дріжджі в тісто. До речі, друзі, дуже цікавий спосіб замішування тіста. Тут все робиться навпаки. Зараз нам потрібно, ось після того, як ми вимісили тісто, поставити його в тепле місце. Я знову поставлю в духовочку розігріту до 25 градусів та дати підійти. І тільки потім ми будемо додавати яйця. До речі, хто
жив в Англії, так як це пасочки по-англійськи, напишіть, прокоментуйте, чи вірно я все роблю. Тому що по книжці, як не побачиш наочно, можливо, щось і не так. Все, тісто вимісили, бачите, воно не пристає до миски, так як тут в нас масло. Я вимісила його добре, ніяких крупиночок немає, тісто однорідне. Перевертаємо його та відправляємо в духовочку для підйому. Я на ніч залила родзинки та цукати коньяком. Можна також будь-яку настойку ароматну, наприклад, настояну на апельсинових корочках. І тепер нам потрібно злити коньячок. Воно майже вібрало сухофрукти його. Ось так. І... О, та тут ще мені випити лист. Ні, це я додам в тісто. Ах, блін. Нехай підсихає наші сухофрукти підсихають, а ми часу не гаємо. І відділимо білки від жовтків. Білки в чашу міксера я буду додавати, а жовтки в мисочку. І до білків, і до жовтків я додам по одній чайній ложці ще цукру. І тепер міксером буду взбивати, перетру добре жовтки спочатку, а потім білки. До жовтків я додам цедру половинки апельсину та ще раз перемішаю. Жовтки ми вже взбили і тепер додаємо до білків також ванільний цукор і взбиваємо в піну. От і все. А за цей час тісто вже достатньо підійшло, воно було одну годину в духовці. Родзинки в нас також уже підсохли. Я додаю одну столову ложку борошна та перемішую. Дістаю тісто з духовки. Тісто в нас підійшло. Тепер нам потрібно додати сюди поступово жовтки. І поступово я ось так рукою буду вмішувати жовтки в тісто. До речі, дуже цікавий спосіб. Все навпаки. Я так ніколи пасочки не випікала. Ну, побачимо, що у нас вийде. Побачимо кінцевий результат. Далі за інструкцією, за рецептом, додаються білки. І все це потрібно дуже добре вимісити. Сюди ж я вирішила, в рецепті нема, але ж добру не пропадати, тому я налью коньячок, в якому замочувала родзинки. Так, гадаю, що я тісто вимісила. Воно дуже таке рідке вийшло, але будемо робити по рецепту. Побачимо, що в нас вийде. І тепер додаємо сухофрукти, родзинки та цукати. І ще з цукатами один раз добре перемішаємо. Так, гадаю, що це тісто потрібно ложкою набирати. В книжці написано, що більше йому підходити в мисці не потрібно, а відразу ж воно повинно підходити в формочках. Форми я змастила вершковим маслом, потрібно допомагаємо другою ложкою і наповнюємо наші форми до половини, так як написано в книзі. Так, на одну формочку не вистачило. У мене три формочки ємністю 400 мл і одна форма діаметром 18-20 см, десь так. І тепер, щоб пригладити трішечки, так як воно пристає до ложки, я змащу олією та трішечки пригладю, щоб воно було рівненьке. Думаю, це буде правильно. Цікаво, хтось так робив пасочки по-англійськи? Напишіть в коментарях. Все, і тепер нам потрібно в тепле місце пасочки наші відправити. Я знову в духовку на 25 градусів відправлю, щоб вони піднялися.
Пасочки знаходились 30 хвилин при температурі 25 градусів в духовці. Вони піднялися, наповнили форми. Я їх зараз тривожити не буду, щоб не струсити. Тому включаю духовку на 180 градусів і нехай духовка розігрівається разом з пасочками. І нам залишилось приготувати глазур для наших пасочок. Для цього я одну столову ложку желатину залью двома столовими ложками апельсинового соку. 2,5 ложки. Перемішую і нехай желатин набухає. Маленькі пасочки випікались 50 хвилин. Я духовку не розігрівала, а ставила в теплу духовку. 50 хвилин я провірила дерев'яною паличкою достатньо, а пасочка велика ще буде хвилин 10-15 випікатися. Як бачите, є помилка. Тут трішечки багато додали тіста, тому вона трішки вилізла і вийшов у мене такий грибочок. Ну це я виноват. А ці нормальні. Ми дуже-дуже вони легенькі. Тісто дуже ж бачили, таке воно рідке. Тому нехай охолоджується. Пасочки ось так на бочку. Чекаємо, поки спечеться ще одна. А тут уже желатин в мене для глазурі розбух. І поки пасочки будуть охолоджуватись, ми приготуємо глазур. Желатин, також цедру половинки апельсина я розім'яла ось так в ступки. І ще мені буде потрібно 200 грамів цукру. В кастрюлю наливаю 40 мл води, додаю 200 грамів цукру. Та доведу до кипіння. Пів хвилинки прокипіло. Вимикаємо плиту. В чашу міксера відправляємо желатин, цедру половинки апельсина, цукровий сироп. В якості барвника, я хочу, щоб був жовтий колір глазурі, я додам імеретинський шафран. І добре все взбиваємо міксером. Цієї пасочки потрібно було година. Ось так вона виглядає знизу. Перевертаємо її. Так, глазур ми збили. І пасочки наші вже охолонули, ці маленькі. І ми можемо їх змащувати. Я просто ось так опущу і прокручу. Ось так і викладу на блюдо. Як цікаво виходить. А велика пасочка не поміститься в мою чашу, тому я змащу просто так. Змащу щедро. А цю велику зробимо кучерявою. Прикрашуємо за своїм смаком. Робимо це швидко, поки глазур наша не застигла. А застигає вона дуже швидко. І поки ми прикрашали пасочки, глазур уже, бачите, і взялася. Вона вже застигла. Ну, нам потрібно дочекати, що вона повністю застигла. Тоді ми скуштуємо. Пройшло 2 години, як ми змастили наші пасочки глазур'ю. Глазур уже майже застигла. Краще, звичайно, щоб вона переночувала, але ми розріжемо та покажемо вам в розрізі, що ж це в нас за такі англійські пасочки, або ж пасочки по-англійськи, з такого незвичайного тіста. Що ж у нас вийшло? Ось так виглядають всередині пасочки. Вони легкі. Дуже пахнуть апельсином. Апельсин по всьому домі. Зараз розріжемо. Я навіть не хочу розрізати. Я навіть просто ось так ще показала вам в розрізі. Зараз покажу ще і в розломі. Подивіться, глазур не тянеться. Тримається досить добре. Ось так виглядають наші пасочки. Подивіться, яке пухке тісто. В міру солодкі, з апельсиновим та коньячним присмаком, дуже смачні. Дякуємо англичанам за такий рецепт.
Рецепт сподобався. Будемо і надалі готувати пасочки по-англійськи. Навіть не очікувала, що буде так смачно, тому що тісто вийшло у нас як наливне. Ми його майже не формували, тільки налили формочки і все. Пасочки маленькі, я вже говорила, випікалися десь до 50 хвилин, а ця велика пасочка майже годину. Я перевіряла дерев'яною шпажкою. Всім бажаємо смачних великодніх свят, всім бажаємо мирного неба над головою і бережіть себе. Пока-пока.